Доброго ранку. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. 6 малюків народились уночі в обласному центрі. З них 2 дівчат та 4 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Катерина Юхимук. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 800 грамів, найбільша – 3 кілограми 850 грамів. 6 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у ніч проти 9 листопада у Хмельницькому. В обласному центрі патрульні зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду за участю 3 автівок без травмованих. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. ДТП сталося на вулиці Тернопільській. Водій автомобіля ВАЗ не дотримався дистанції та зіштовхнувся із автомобілем ДЕО, який в свою чергу наїхав на іншу автівку. У водія ВАЗу патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав 2,6% проміли алкоголю у крові кермувальника при допустимій нормі 0,2%, каже Роман Мартинюк. Загалом патрульні зареєстрували 46 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 57 викликів. 5-й ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея» відкривається сьогодні у Хмельницькому. Триватиме він з 9 по 11 листопада. Про це повідомив організатор фестивалю, художній керівник Хмельницького академічного муніципального хору Ігор Цмур. За його словами, до Хмельницького приїдуть колективи з різних регіонів країни. Відкриває фестиваль о 18:30 Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Починати наш фестиваль буде Хмельницький академічний муніципальний камерний хор під орудою Миколи Миколайовича Говдича. Також в перший день 9 числа буде представлений увазі слухачів та поціновувачів високого хорового мистецтва камерний хор «Софія» з міста Києва. Другий день фестивалю – це буде різноманіття таке, можливо, навіть поколінь. Почнемо з дитячого зірцевого хору «Подільські солов'ї». Третій день фестивалю буде заключний день. Це буде феєричний, на мою думку, концерт камерного хору «Київ». Пробігти кілометр разом із поліцейськими запрошують усіх бажаючих до Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Пробіг відбудеться 10 листопада у рамках акції «Біжимо разом». Її мета – пропаганда здорового способу життя. Про це повідомила поліцейський роти номер 1 управління патрульної поліції в місті Хмельницькому Світлана Курська. Учасники зможуть долучитись до спільної розминки та пробігу на дистанцію в 1 кілометр, після чого кожен зможе обрати собі продовження спортивної програми – важка атлетика або кросфіт. В цю суботу об 11 годині ранку в парку імені Чекмана буде відбуватися захід «Біжимо разом». В заході будуть брати участь патрульні поліцейські, а також інші силові структури міста Хмельницького. Також в даному заході можуть взяти участь інші жителі та громадяни нашого міста, які за активний та здоровий спосіб життя. Ми будемо в рамках даного проєкту бігти 1 кілометр. Після того, як ми пробіжимо його всі разом, будемо розташовані по локаціях. Кожен зможе себе спробувати в різних силових видах спорту. Також буде розділена локація окремо для діток. Це була остання інформація випуску. Побачимось!